Питання в тому, що треба, знову ж таки кажу, дискредитувати нас, як громадських активістів, щоб ми не задавали дурних, незручних питань. Чи брав Кравець кошти, чи ні, я не можу сказати вам зараз, тому що, але я знаю одне, зі слів його дружини, що в нього на руках нічого немає. Він перебував в машині разом з чоловіком, який не має жодного відношення ні до Ради Майдану, де він там є, от, але він не має відношення, і Кравець був в його машині. Як він туди попав, чого він туди підсів, можливо, його запросили туди по дзвінку підсісти, але в нього на руках нічого немає, тому чи був Кравець в цьому задіяний чи ні. Я зараз кажу, що більш ніж певний, що ні, не був.